Слава Україні, друзі! З вами знову Тарас Гук, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися із можливостями фінансування, отримання кредиту, а також отримання безкоштовних грошей у вигляді гранту або державної допомоги від Уряду України, ООН, ЄС та інших організацій. І що важливо, все це для ФОП або маленьких бізнесів чи стартапів. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто допомагає українському війську. Якщо у вас є така можливість, то я залишу два збори в описі до цього відео, будь ласка, долучайтесь. Отож, поїхали, ми будемо говорити, як я вже сказав, про гранти, фінанси, кредити, овердрафти, але все це для ФОП. Чому для ФОП? Тому що звичайного бізнесу є можливості фінансування і кредитування, а ось у ФОП це завжди трохи більша проблема. Тому зараз, мені здається, би було дуже цікаво зробити такий огляд, де ж все-таки можна знайти фінансування саме для ФОП. І в даному випадку першим ресурсом, на яким би я радив звернути увагу, це є маркетплейс від Дія Бізнес, де зібрані всі можливості і по грантам, і по кредитам. І взагалі в цьому відео я буду спиратись на ті програми, які дійсно або працюють, або я мав досвід від своїх знайомих, колег та клієнтів, які ними користувалися, або мені здається, це просто супер унікальна програма чи можливість, якою я б хотів з вами поділитись. Так ось, перша основна програма, яка, мабуть, всім вам відома, і я навіть на своєму каналі, мені здається, згадував про неї неодноразово, це кредити за державною програмою 579. Називається «Доступне кредитування». Дуже цікаво і смішно, що чомусь кожен банк пише, що це за ініціативою президента. Колись було під патронатом одного президента, тепер ініціативою, але тим не менше, це реально діюча, хороша програма. У мене є досвід того супроводження кредитів по отриманню по цій програмі. І я вам скажу, що вона вигідна з усіх точок зору, якщо у вас є можливість отримати такі кредити. Єдина проблема з цією програмою, наприклад, я особисто пробував також по своєму ФОПу податися в одному із банків, мені відмовили. Тому що для ФОП, як я вже сказав, на відміну від підприємства, є багато критеріїв для того, аби отримати цей кредит. І крім того, тут треба розуміти, що попри хороші ставки, 5, насправді 7 або 9%, в більшості це 9%, ви не зможете отримати кредит без застави або без поруки, без належної історії того, що підприємство працювало, має обороти, або чому вам потрібно це кредитування на оборотний капітал чи під інвестиції. Якщо під інвестиції, то там все значно складніше. Але тим не менше, якщо у вас є така можливість, ваш банк надає ці кредити під цю програму, я би радив вам звернути на них увагу. І особливо зважаючи на те, що зараз КФВ, це німецька організація, вона надала 50 мільйонів українському уряду для того, аби він розподіляв ці кошти саме через цю програму, яка вже робоча працює і допомагає багатьом бізнесам. Тому фінансування повинно бути, особливо зважаючи на те, що цей додатковий транш надійшов 14 буквально грудня цього року. І тут важливо звернути на увагу на те, що зараз ставки приблизно по депозитам 17-15%. І очевидно, що якщо ви берете кредит під 9%, ставите його на депозит під 15%, ви маєте різницю 6% і просто заробляєте гроші. Але це не так просто, якщо ви берете кредит під бізнес і отримати депозит під 15%, який є для фізосіб. Проте в одному з банків була досить тривалий час дуже хороша пропозиція на депозит overnight під депозитні сертифікати короткострокові, і там фактично вам не потрібно було заморожувати ваші кошти, якщо у вас є оборотний капітал і ви його витрачаєте протягом дня, а ввечері на рахунку він у вас накопичується, то ви могли просто за ніч отримати повну ставку відсоткову кожного окремого дня, якби у вас був депозит розміщений протягом цілого дня. І за умови, що ви отримали під це кредит під навіть 9%, то розміщуючи під 13%, навіть такі кошти, це би було досить цікаво. І цей overnight депозит діяв і для ФОП, і я особисто його також використовував. Там була єдина вимога, щоб у вас було не менше, ніж 100 тисяч гривень для розміщення під цей overnight. Також по кредитуванню, якщо вам не вдалося отримати кредит від державного фінансування по 579, далі ви можете, як ФОП, подивитися на різні банки, які дають можливість просто отримати комерційний кредит. І тут, в даному випадку, я би хотів порекомендувати кредит «Все для бізнесу» для ФОП, саме для ФОП, наголошую, від Пумп банку. Чому? Тому що тут ви можете отримати дійсно
кредит без застави, без додаткових паперових тяганин. Ви подаєте заявку онлайн, у вас є прозорі умови щодо строку кредитування на рік, 2 роки чи 3 роки. Разова комісія 1% і щомісячна комісія до 2% в залежності від суми. Якщо сума менша, 50 тисяч гривень, то відсоток вищий. Якщо сума більша, то відсоток нижчий. І, звичайно, там вже процентної ставки в даному випадку не буде. Ви можете розрахувати повністю фінансування по кредитному калькулятору, який на сайті. І найосновніше, навіть якщо ви не є клієнтом Пумпбанку, ви можете оформити заявку онлайн через інтеграцію вашої ідентифікації за допомогою Дія, отримати вже рішення по сумі від банку для вашого ФОП, для кредиту саме на ваш ФОП, його розміру теж абсолютно онлайн. І після вже погодженого рішення ви можете також онлайн віддалено відкрити рахунок у цьому банку і фактично отримати додатковий бажаний капітал на розвиток чи на потреби інші вашого бізнесу. Також ви можете, звичайно ж, достроково погашати цей кредит без будь-яких додаткових комісій. У вас є фактично отримання можливість коштів за 10 хвилин після погодженої заявки, які вже у вас є на рахунку. Не треба поруки, застави. Дійсно хороший варіант для ФОПів. Мені здається, можливо, навіть унікальний серед інших банків, які пропонують такі варіанти фінансування саме для фізичних осіб-підприємців. Наступний етап після того, як ви вже подивилися на програму 579, подивилися на варіанти кредитування від банку Пумп чи інших банків, ви можете поглянути на програму «Є робота». Тут вже йде мова не суто про кредитування, а фактично про безкоштовні гроші, про грантові гроші, про гроші, які ви витрачаєте на власний бізнес і не повинні їх повертати взагалі. Звичайно ж, в «Є робота» є певні вимоги і певні критерії, і є певні варіанти. Наприклад, якщо ви хочете грант високий, там до 8 мільйонів гривень максимально, то вам потрібно багато збирати документів, подавати бізнес-план детальний, проходити певні етапи відбору. Але якщо ви маєте власну справу і хочете отримати мікрогрант в розмірі 250 тисяч гривень, знову ж таки, в мене є успішні кейси, коли отримувались такі мікрогранти, то насправді там нічого складного немає. Вам просто потрібно зайти на портал Дія, подати відповідну заявку в розділі «Грант на власну справу». У вас є тут строки, коли можна буде очікувати на розгляд саме ваших документів. І єдиний документ серед більш складних, які, можливо, вам прийдеться витратити все-таки певний час на заповнення, це є ваш бізнес-план, по тому, які ваші плани надходжень і витрат. Інші там статті також ви маєте зазначити. І зразок цього бізнес-плану є у вас на сторінці самого Дія порталу, де ви якраз його можете і заповнити з вказанням всіх ваших даних. Це дуже хороша програма, я дуже рекомендую всім, хто потребує фінансування, отримати цей грант. Якщо ви відкриваєте одне робоче місце, то у вас є просто зобов'язання в подальшому сплачувати ЄСВ за цього найманого працівника, який ви і так би в будь-якому випадку сплачували. І ось для такого малого середнього бізнесу, як там одяг, СТО, хімчистки, кав'ярні, пекарні, магазини, перукарні, дійсно дуже хороший варіант безкоштовних фактично грошей від держави. Далі, якщо ви вже подались і на цей варіант і хочете спробувати отримати додаткові гранти фінансування, у вас є можливість податись на програму до представництва Європейського Союзу в Україні, який називається EU4Business, і там розподіляється 750 грантів, кожен з яких до 4000 євро для відновлення мікробізнесу, якщо у вас бізнес постраждав від російської агресії. Ця програма ще також триває, ви можете подавати також заявки на порталі Дія. Теж зовсім все дуже просто. Крім того, тут ви можете знайти опис, для кого саме це для підприємств, які переїхали або були релоковані. І, звичайно, програма від ООНу, я також зазначав про неї. Тут, мені здається, трошки, можливо, більш потрібно треба буде детально вивчати, але така програма теж існує. І ще важлива програма, і досить хороша, це є релокація для бізнесу від Нової пошти. Ви можете отримати до 10 тисяч гривень просто безкоштовно від Нової пошти, якщо ви, знову ж таки, через Дія бізнес можете подати відповідну заявку. Тут ви можете почитати всі умови. Я насправді не знав, що Нова пошта настільки добре допомагає бізнесам, які релоковуються, тому це за це їм велика подяка і респект. Ну і тепер переходимо до ще цікавіших історій. Тут не лише йде мова про ФОПи, а вже про малі, середні бізнеси і стартапи, в тому числі в сфері IT. Тут так звана діптек сфера, але насправді це будь-які сфери. І що унікально, що це буквально 2 дні тому, мені здається, відкрився прийом заявок по цій грантовій програмі від так званого Seeds of Bravery консорціуму, який охоплює багато
різних стейкхолдерів. І загальному вам треба розуміти, що фактично Європа дає нам, українцям і українським компаніям та стартапам, можливість отримати 20 мільйонів євро в вигляді фінансування грантового. Вам потрібно зайти на їхній сайт Seeds of Bravery і вже отримати можливість податись на грант до 60 тисяч євро. Ця можливість вже є відкритою. Ви тут можете побачити, що до 20 лютого у вас буде можливість отримати 10 тисяч євро, і далі в майбутньому будуть збільшуватись розмір грантового фінансування. Тому дуже рекомендую, якщо ви в сфері IT, якщо ви займаєтесь чимось, яке сумісне до технологій чи до діптек-технологій, ви можете отримати фінансування по цій програмі. Також, якщо ви стартап, є, мабуть, вже вам відомий український фонд стартапів, і там ви можете отримати також до 10 тисяч доларів в вигляді ваучерів інвестиційних. Фактично, це теж грантові гроші, які вам не потрібно повертати, але вам потрібно пройти певні етапи відбору і подати, чому саме ви повинні отримати це фінансування. І також є ще львівський фонд Angel One, який заснований УКУ для того, аби теж передавати фінансування українським новим стартапам, і в нього вже були успішні кейси фінансування у 2022 навіть році. Тому це хороший варіант, зайдіть до них на сайт, подивіться, які там етапи, що саме вони інвестують, насправді в дуже багато сфер, тому мені здається, цей новий фонд, який буде, можливо, хорошим для вас варіантом. І ще один дуже цікавий варіант. Це вже не про стартапи і навіть не про ФОПи, а просто про талановитих українців. У вас є можливість податись на підтримку програми для того, аби ви могли реалізувати свій проект, який може бути що завгодно. Якийсь медичний, науковий, креативний чи інший проект. Я також знаю людей, які дійсно отримували ці гранти. Тут ви можете почитати на Київській школі економіці Foundation про цю програму. В них залучено 1 мільйон доларів, і вони передають кожному переможцю 5 тисяч доларів. Там програма не має лімітів майже по жодних критеріях, ви просто повинні мати хорошу сторітейлінг і пояснити їм, чому вам потрібно цих 5 тисяч доларів і що ви з ними зробите. Це фактично унікальна можливість отримати гроші на те, що ви дійсно любите і чим ви захоплюєтесь, якщо воно якимось чином допомагає Україні. Ну і також, якщо вже повернутися до більш приземлених форм фінансування, є хороший варіант кредиту під депозит і також, можливо, під ОВДП, хоча про під ОВДП для ФОП я точно не знайшов, але точно під депозит, і це є в багатьох банках. Тут питання тільки по ставці, яка у вас буде відрізнятися. Якщо у вас є депозит і ви під нього хочете взяти кредит, в середньому ви будете доплачувати там до 2-3% додатково, крім того, що банк не буде вам, звичайно, виплачувати відсотки вже по вашому депозиту, але як варіант, це хороша опція отримати обігові кошти. Але якщо у вас є строкова ціль із точною розумінням, що кредит більш ніж на там 30 чи 90 днів, то я би вам радив все ж таки звернути увагу на кредити бізнесу, тому що там нижча буде ставка в середньому у вас, і у вас буде більш чітке розуміння, що саме на який період ви берете і скільки повертаєте, та ви зможете навіть достроково його погашати. Нагадаю ще раз, що заявку ви можете подати онлайн, вам не потрібно приходити в відділення, ви більше того можете навіть спробувати перевірити можливість кредитування вашого ФОП під ваш бізнес, навіть без відкриття попереднього рахунку у цьому банку. Тут ви можете подивитися деталі про кредитування, і я залишу також QR-код, по якому ви можете самостійно перевірити для себе можливість отримання кредиту, і посилання в описі під цим відео, за яким ви також можете перейти для оформлення кредиту, якщо вам він дійсно потрібен. Ну а якщо ви інвестуєте, а не лише отримуєте кредитування, то я також би радив вам почитати «Вишкіл молодого інвестора». Там все про те, як почати інвестувати на фондовому ринку, від азів до практичного, фактично, купівлі всіх активів, які вам необхідно. Першочергово для новачка там не дуже сильно треба розбиратися, які саме активи. І також, якщо ви трошки просунутіший інвестор, то я б вам дуже рекомендував отримати доступ до нашого клубу, де зараз ще зберігається до 31 грудня стара ціна 333 гривні. І вам буде там можливість спілкуватись із досвідченими інвесторами, ділитись своїм досвідом, мати купу, отримати додаткові інформації, підписок, аналізів акцій і книжок, і так далі, і тому подібне. Будь ласка, долучайтесь, і ваш нетворк буде зростати, як у Уоррена Баффета, але це не гарантовано. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на цей канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!